Я сбахнула, и я сидела тут и думала, господи, я посыпалась. А готовить вы еду тут? Ой, что там, я не в квартире, а теперь я боюсь идти в квартиру. Давайте вдвоем пойдем, я боюсь. Хорошо. Там хоть двери позатулят, выбило все там. Ой, было же все целенько до утра. Теперь двери оці пластиками. Стільки я їх і справляю, а п'ять. Стекло було, ночь стояла. Прильот був, стекло ж було на лозі. Коли ото бахнули дев'ятиэтажку, то... Ну, я, ви знаєте, стекло на двері наділося, не вдоль, а в поперек. Я фонарик під подушкою просвітила стекла повно, то другий. Оце вже другий раз чи третій вибиває. Днями відбувся ворожий обстріл населеного пункту Закітне, внаслідок якого було поранено місцеву мешканку, яка наразі перебуває в медичній установі у важкому стані. Дана родина звернулася до нас з проханням допомоги евакуювати в більш безпечні регіони країни, оскільки внаслідок ворожого обстрілу дана родина залишилася без будинку та речей для проживання в даному населеному пункті. Приїхавши на місце, ми евакуювали чоловіка разом з його повнолітнім сином, допомогли виїхати до більш безпечних регіонів країни. Ви після случившогося, як себе чувствуєте? Та я якраз був тут, а не підмежу. А хто там розбита, був? І там хата розбита. Ви були, так? Да? На лівому руку взагалі нічого не чую. Я якраз у хаті був, вона в кухню пішла, лупанула прямо в кухню. Все, що, паспорта, телефони все взяли? Да. Все, провіряємо, все саме необхідне взяли, все, значить присаджуємося. Здравствуйте. Наш будинок рознесло. Супруга зараз лежить в этой самой Дніпропетровській. Отримала поранення, все. Тяжке. В тяжком состоянии. Заспокойтеся. Ситуація, як обычно, дрони літають, тільки політав, починають кричити. Сидіть дожидатися, поки прилетить розможа. Треба виїжджати, так? Так. Да. До нашого екіпажу Білого Янгола звернулася літня подружжя з населеного пункту Ямпіль та попросила допомоги в нашій евакуації. Приїхавши на місце, ми виявили двох літніх людей. Це була подружжя, чоловік та жіночка. Вони були маломобільними. Також разом з ними виїхала з населеного пункту Ямпіль їхня донька. Супроводжувала їх до більш безпечного регіону країни. Оскільки в даному населеному пункті ситуація дуже важка, постійні ворожі обстріли, літнє подружжя було вимушено виїхати до більш безпечних регіонів країни. Дойдете потихеньку, помаленьку, чи помогти вам? Закрий. Палочку вимо, дужки. Мам, ми зараз палочку поставимо. Оп. Дякую вам, здоров'я, які ви добре думаєте. Палочка. Ось такий будинок був у цих літніх людей. Прямують до родичів більш безпечне місце. Передаємо людей волонтерської організації «Проляска», яких евакуювали з населеного пункту Ямпіль. А по Ямполю кожен день? Да, і не один раз. Та ще ж останній час з кабами. І запомніться, дай вам, дітки, Богу здоров'я і терпіння. Дякую, дякую. І щастя теж, ну, щоб все було благополучно, щоб закінчилося. Ми теж, хто знає, вже нам вже, вон сумка налагоджена вже на той, додому, можна сказати. А вам же ж тільки, за що ж це таке на кадрі? Також до нас звернулася
місцеві мешканці з населеного пункту Діврова та попросили допомоги їхньому сусіду, який потребував негайної медичної допомоги. Приїхавши на місце, виявили дідуся, який скаржився на гострі болі в нижній частині живота та потребував кваліфікованої медичної допомоги. Останнього було евакуйовано з населеного пункту Діброви та передано бригаді екстреної медичної допомоги. Троє суток живот. Тошнота постоянно. Угу. Ну давайте, зараз їдемо в больницю, правильно? Правильно. Паспорт взяли з собою? Взяв, паспорт взяв, направлення взяв. Я в Лимані позавчора. Вони хотіли відвезти, а я відказався. А чого ж ви відказалися? Ну, думав, виздоровію. Приїхали за дідусем, який скаржиться на біль в нижній частині живота. В такому будинку він мешкає. Старої хати. Ви в цій старій хаті живете? Що, поїхали? Документи дали. Це, ларіски там, сумка із носками, із шароварами. Це де? У Ларіски не стояли. Ну, сідайте в машину, зараз заїдемо, заберемо. Передаємо дідуся екстреній швидкій допомозі.